Вечір добрий. Підсумовуємо події дня, що минає. Мене звуть Анастасія Мусатенко. Сьогодні готували вам таку інформацію. Попрощалися з героєм. Сьогодні в Кіровограді провели в останню путь Віталія Федитника, який загинув під Дебальцевим. Податок на допомогу. Волонтери збентежені. Із зібраного ними можуть брати пеню. Попереду Штати. Учень з Олександрії виборов перемогу на Олімпіаді геніїв поміж українських одноліток в Нью-Йорку. Змагатиметься на міжнародному рівні. Далі більше в подробицях. Прощання з героєм в обласному центрі в останню путь провели бійця 3-го полку спецпризначення Віталія Федитника. Військовий контрактник загинув у бою з терористами під Дебальцевим 16 лютого. Попрощатися із героєм на театральну площу в Кіровограді прийшли близько 300 людей, здебільшого військовослужбовців. Віталій Федитник родом з Устинівського району, служив в українській армії з 2010 року. На Сході боєць був із перших днів антитерористичної операції. У 26-річного військового залишилась дружина і маленький син. Поховають чоловіка на Рівнянському кладовищі. Я впевнений, що його іменем будуть названа і вулиця в місті Кіровограді. Його іменем будуть гордитися і в школах учні, і з його подвигу, з його прикладу служіння Україні, українській національній ідеї, зросте нове покоління українських патріотів. Віталій загинув в бою. Він виконав свій обов'язок до кінця. Бо такі поняття, як честь, присяга, військовий обов'язок, батьківщина, для нього це не просто слова, це наповнення його життя. Податок на допомогу в Україні набрав чинності закон, згідно якого на все, що зберуть волонтери, можуть накладати 20-відсотковий податок. Кіровоградські волонтери б'ють на сполох, адже не знають, ні кого будуть оподатковувати, ні механізму сплати 20% від, наприклад, мішка з картоплею. Прояснити ситуацію спробував Ігор В'юн. Відомо про закон номер 211 небагато. Це зміни до Податкового кодексу України. Згідно них, сума благодійної допомоги низки організацій не підлягає оподаткуванню. Але для цього благодійники мають потрапити до спеціального списку, який складає Кабмін. З інших же мають брати 20-відсотковий податок. Хто і як потрапить до білого списку зараз, не знають навіть у Міністерстві фінансів. Це питання, над яким треба працювати. Я просто ще не маю відповіді, якою буде ця система, як це створили, хто має реєструвати, як проводити аудит. Цитує міністра фінансів України Наталію Яресько, видання «Захід.нет». Волонтер Павло Кучеренко багато років прожив у місті Щастя Луганської області. Коли почалися військові дії, переїхав з родиною у Кіровоград. Тепер допомагає українським військовим і переселенцям з Донбасу. Не знає, чи потрапив до білого списку і до чого тепер готуватись. Посилки навіть машини лежать, це зараз переселенцям веземо, тому що їм жрати нічого, реально нічого їсти, роботи немає. Я не знаю, куди ще далі волонтерувати, їх щемити. Поймите меня, я везу, допустим, тонну овощей. Если это будет действительно президент подпишет, я лично мое мнение, я вот здесь загружусь и 20% оставлю вот здесь. Сниму это все на камеру. Я отвезу солдатам, скажу, эти 20% я не вам привез, а оставил нашему правительству. Голова громадської організації «Патріот Кіровоградщини» Вадим Нікітін припускає, що наслідки прийняття цього закону будуть сумними. Війна йде і внутрішня, і внешня. У нас же як? Все хороше? А, хороше? Подождите, з хорошим треба розібратися. А що це там так хорошо? А що це тут волонтери хвост розпушили і армії ніфіга себе як допомагають? От тому я вважаю, що внутрішні тут сепаратисти не дремлять. Добро. Тоже хотят обложить налогом. В одно прекрасное время, допустим, сотня, может и тысячи волонтеров не повезут помощь. Не повезут, понимаете? И те семьи, те матери, жены, которые передают пацанам посылки, они мне позвонят, и я скажу, вы знаете, я свернул, потому что меня налоговая задавила. Волонтерка громадського об'єднання «Серця матерів Кіровоградщини» Тетяна Бородіна каже, що через економічні негаразди благодійники і так виснажені. Якщо допомогу обкладуть ще й податком, це загроза всьому волонтерському рухові. Оцими 20% вони просто задавлять волонтерський рух. Я взагалі вважаю, що той, хто прийняв цей закон, це ота п'ята колона, яка сидить всередині нашої країни і яка працює на руку Кремля. Якщо наш президент його не заветує, це буде, як на мене, його найбільша зрада
перед волонтерами і перед бійцями АТО. Обласні фіскали інформують, вітчизняним волонтерам і громадським організаціям переживати нічого. Зміни до законодавства стосуються лише міжнародних благодійників та їхніх філій. Ці зміни відносяться тільки до міжнародних благодійних організацій. Українські благодійні організації як працювали до цього, так і зараз працюють по тим нормам законам, які і діяли. Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем. Кіровоград зустрів прикордонників. Сьогодні до обласного центру повернулися 16 бійців Донецького прикордонного загону. Після року служби на українсько-російському кордоні та на блокпостах в зоні АТО військові будуть демобілізовані. На площу Героїв Майдану на повернення героїв з 8-ї ранку чекали з опівсотні кіровоградців. Зустрічали бійців із живою музикою, прапорами та кульками. По прибутті прикордонникам створили живий коридор. Серед тих, хто привітав бійців із поверненням, керівництво області і голова ОДА. Самі герої подякували кіровоградцям за теплу зустріч та підтримку земляків під час проходження служби. Ці хлопці першими стали на захист своєї батьківщини. Командування прикордонного загону, весь персонал Донецького загону висловлюють щиру подяку всім хлопцям з Кіровоградщини за їх службу, за їх мужність, героїзм, за вірність присязі своєму конституційному долгу. З честю, з достоїнством всі наші хлопці прославляли кіровоградську землю. До того часу, коли ми попали на Донбас, нас запитують: хлопці, звідки ви? Кажемо, з Кіровограда. А де це, яке крупне місто під боком? Пройшло 3-4 місяці боїв, і слово Кіровоград і Кіровоградщина вже знали всі. Вже знали, що це за хлопці, що вони себе варті і представляють. Тому я хочу сказати одне: низький уклін усій нашій кіровоградській землі. Правоохоронці взялися за лісопаркову. Прокуратура області розглянула звернення комісії з розслідування забудови лісопаркової стосовно дій міських посадовців під час зміни цільового призначення земель. В свою чергу міліція розпочала кримінальне провадження за фактом ухвалення Кіровоградською міською радою рішень, які призвели до знищення цієї зеленої зони. І літніх майданчиків цього року буде майже на сотню менше, ніж минулого. Про це йдеться у проєкті рішення, затвердженого міськвиконкомом. Дозвіл на розміщення відкритих літніх майданчиків для торгівлі планують дати 26 об'єктам. Рішення виконкому винесуть на розгляд сесії міськради. Кожен випадок обіцяють розглядати окремо і надавати дозвіл у разі відповідності естетичним вимогам і благоустрою міста. Хочу сказати, що в минулому році таких об'єктів було 123. На сьогодні ми включили 26 місць, які ми пропонуємо. Ці місця визначалися з урахуванням побажань та досвіду минулих років. Як тільки ми почали наводити якийсь лад, як ви бачите, по вулиці Леніна залишилась одна кошара, одна на пів кошара вже. Залишилась одна і тут же суд. Взагалі без будь-яких підстав, не маючи жодної бумажки, вже й він запобіжний захід заборонив нам проводити те, що ми на прошлому виконкомі прийняли рішення, щоб їх зносити. На Кіровоградщині завершується опалювальний сезон. До 1 квітня комунальники припинять подачу тепла, проте лікарні, пологові будинки, дитячі заклади у випадку необхідності опалюватимуть і далі. За спожите тепло цього сезону підприємства розрахувалися не повністю, віддали 70% від необхідного. Одним із найбільших боржників в області лишаються освітяни. Вони за тепло винні 5,5 мільйонів гривень. Два із них боргує педагогічний університет імені Винниченка. За словами спеціалістів, нині вигідніше відмовлятися від природного газу і переходити на альтернативні та традиційні види палива. Якщо порівнювати інтерресурси, на 1 січня мали вартість гігакалорії 1086 гривень за одну гігакалорію, а Кіровоградтепло мав на 541 гривну більше. 29-32% вартість теплової енергії, яка виробляється на альтернативних видах палива, дешевше, ніж по природному газу. Маємо почати працювати із бізнесом і з комунальними закладами. З одної сторони, бізнес той, який зацікавлений вкладати кошти в альтернативну енергетику, з іншої сторони, комунальні заклади, які повинні подбати, яким чином вони будуть в сезоні 15-16 року знаходити ресурси для того, щоб мати тепло в своїх закладах.
Кіровоград потребує ще близько 10 тролейбусів. Про це заявив заступник міського голови Сергій Васильченко під час прес-конференції в міській раді. За словами посадовців, у зв'язку із підвищенням тарифів на проїзд у маршрутках, тролейбуси стали найдоступнішим видом громадського транспорту. Тому міська влада хотіла би його розвивати. Однак через брак техніки збільшити кількість маршрутів наразі неможливо. За словами чиновника підприємства, Єлисаветградська транспортна компанія має 20 тролейбусів. Їх вистачає для того, щоб їздити наявними маршрутами. Для запуску нових необхідно закупити іще машин. За допомогою придбання додаткових тролейбусів міська влада звертатиметься до інвесторів. Десятикласник з Олександрії Самуїл Кругляк представлятиме Україну на Олімпіаді геніїв у Сполучених Штатах Америки. Це щорічний міжнародний конкурс науково-технічної творчості школярів з усього світу. Таку можливість хлопець отримав, ставши переможцем національного етапу конкурсу. Він винайшов спосіб, як добувати дешеву електроенергію із атмосфери. Свій проєкт Самуїл влітку захищатиме в Нью-Йорку, а нині разом із своїми друзями по Малій академії наук готуються до ще одного конкурсу. З юним генієм спілкувалася Ольга Склярук. Свій винахід десятикласник Самуїл Кругляк побачив у вісні ще у 8 класі. Йому знадобилося 2 роки, аби ідея перетворилася на наукову роботу і стала кращою в Україні. Я сильно хвилювався, навіть не думав, що я зможу зайняти таке місце, але благодаря Богу зайняв таке 2-е місце, і тому їду в США. Було як і щастя, але і так трохи страх, бо в США це ж захищати цілу страну. Це вже є міжнародним конкурсом, але я завжди хотів поїхати в США, це була моя мрія. Зрозуміти свій винахід Самуїлу допомогли наукові керівники Малої академії наук, де навчається юнак – Світлана Піскова та Сергій Камінський. Така установка, яку запропонував він, і навіть не зміг спочатку пояснити, в чому суть. Ми дуже довго розбиралися, ми ніяк не могли зрозуміти дитячу цю наробку, тому потрібно було залучати інших фахівців. У нас були кандидати технічних наук, які його консультували, були фахівці енергетики, люди, які були компетентні в цій сфері, і от всі разом тоді вже так спланували для себе, але концептуально це робота чітко дитини. Самуїл винайшов енергетичну установку, яка добуває електроенергію з атмосфери за допомогою штучної хмари. Його винаходом уже зацікавилися як в Україні, так і за кордоном. За допомогою штучної хмари, яка создається над установкою, і потім опускаєш на цю установку, починає там конденсуватися, тобто збирає з хмар електроенергію. Ми живемо в океані енергії, і тому саме в установці пропонується збирати цю енергію з хмар. Хмара при конденсуванні, тобто збиранні цієї електроенергії, може забезпечити Кіровоградську область 82% електроенергії та не тільки електроенергії, але й водою. Реалізація цього та інших проєктів, над якими працюють олександрійські манівці, відкривають великі можливості отримання дешевої енергії та тепла. А це нині актуально для українців. У нас зараз около 15 проєктів, які, навіть якщо ми 10% от цих проєктів внедрімо, нам не потрібно буде не те, щоб повищати тарифи на там теплову енергію чи електричну, нам можна її уменьшати навіть. І навіть я можу вам гарантовано сказати, що Кіровоградська область може легко перетворитися із потребителя енергетичних ресурсів в її продавця і поставщика. Нині юному винахіднику пропонують впроваджувати проект в життя. Десятки людей готові вкладати в це гроші. Однак спочатку необхідно створити експериментальну діючу модель і побачити, як вона працюватиме. У нас ще нема дослідницького зразка. Нам потрібно спочатку випробування. Чому ми звернулися? До обласної ради ми наші звернулися, до фахівців, до підприємців. Та давайте ж нарешті побудуємо, дають кошти, тільки давайте почнемо щось. Тому ми звертаємося до всієї громади. Давайте разом, якщо дитина, геніальна дитина, це змогла зробити, то чому не допоможемо їй зробити цей зразок і випробувати для себе? Наразі Самуїл готується до Олімпіади геніїв, зокрема удосконалює іноземну мову, адже винахід захищатиме англійською серед представників НАСА та МАГАТЕ. Ольга Слірук, Іван Фоміченко, день за днем. Цим випуск новин завершуємо, однак не прощаюся. Ми сьогодні зустрінемося ще у програмі «Тема дня», тож дочекайтесь.